і просто зараз на нашій сцені номер розрахований на любителів фантастики. А фантастикою у нас традиційно займається факультет європейської освіти та журналісти. Тож запрошуємо! Всі на концерті. Я не знаю, дівчина. Ну нічого, приймемо та й розкажемо, нехай. О, Боже. Доброго дня. Раді вас бачити. Будь ласка, присядьте. Ми так зрозуміли, що ви абітурієнтка. Так. Скажіть, а на який факультет хочете вступати? Ну, ви знаєте, я співаю, танцюю, граю на фортепіано. На фортепіано. Ну, чи чудово, просто чудово. То, може, все-таки вас філологія зацікавить, там є театр, щоб ви знали. Ой, ні, тільки не філологія. Може, журналістика? А там ж, мабуть, писати потрібно, так? Ну, так, звичайно. Ні, я писати не люблю, лише так, для душі. Слухайте, а може ви все-таки спочатку перегляньте список спеціальностей, які в нас є, а тоді вже далі будемо з вами, так сказати, розмовляти. Дякую. Ой, історія, не люблю історію. Економічний, якось так банально, не вистачало ще бухгалтером бути. А чому б і ні? Кібернетика? А що таке кібернетика? Кібернетика? Ну, ой, туфта якась, ЗФК і С. Ні, ну, вибачте, будь ласка, ну ЗФК і С. Ну, факультет здоров'я, фізичної культури і спорту. А хто там навчається, скажіть, будь ласка? Я перепрошую, студенти, люди. Просто що це? І кого вам треба, шановна? Скажіть, будь ласка, а хлопці там є? Звісно ж є. Ну що, хлопці, та всі такі спортсмени. Ага, спортсмени, це вже цікаво. Вони там, мабуть, гарні, високі, так? А стрільці мене цікавлять. Є стрільці? Олімпіади, мабуть. А для чого вам, власне, стрільці? Ну, розумієте, якщо вони стрільці, то у них дуже добрий зір. І вони зможуть мене побачити у всій моїй красі. Я думаю, вона потрапила саме туди, куди їй потрібно. Так. Шановна абітурієнтко, запрошуємо вас. Ми будемо раді вас бачити. Приходьте до нас навчатися. З радістю будемо вас зустрічати. Дуже нехай щастить до 1 вересня. Це ж. Я так бачу, що ми на концерт сьогодні ніяк не встигнемо. Який концерт? Працювати треба. Чекайте, що таке? Скільки ж йому років? Доброго дня, дідусю. Добрий день. Добрий день, дідусю, кого шукаєте? Я не знаю, чи я сюди Попову, чи то не сюди. То сюди я Попову. А кого ж ви шукаєте, дідусю? Ой, ви знаєте, я то люблюся дуже дивити футбол, знаєте. Коли я дуже люблю дивити футбол, то такий стоїть такий хлопчик, як Джумейн, він тако завжди говорить, щось там говорить. Я б досі хотів навчити теж такого, знаєте. Коментатором ви, можливо, хочете бути? Дай тобі, Боже, здоров'я, купити коментатора. Я то вмію коментувати, і так все коментую, але так, знаєте, щоб диплом мати, бо я роботу ніхто без диплома брати не хоче. Почекайте, дідусю, скажіть, будь ласка, а для кого ви хочете, хто має вчитися? А хто тут? Ще хтось є? Для себе певно, що то є? Бідоньку, то що то є? Я то ще хлопець знаю, що є здоровий. Дідусю, то ви хочете вступати в наш університет? Ну, кубідоньку, ти знаєш, вчитися і дітей, воно ще завжди можна, коли поки здоров'я є, знаєте. Воно то мені не дуже треба, я воно і так вмію коментувати, але диплом, знаєте, воно би також і пригодив трохи. Я не знаю, а скажіть, будь ласка, дідусю, чи пробували ви коментувати? Ну, та й зрештою, на футболі потрібно розумітися. Принаймні, хоча б знати прізвища футболістів. Чи знаєте ви їх? Ви кого маєте на увазі? Яких футболістів? Мілєвський, Шевченко. Ну, Боже, я тебе прошу, який з Мілєвського футболіста? Моя бабка, моя бабка Мілєвська. А нам вдома я все коментую. Я перепрошую, вдома це де? Ну то Гамаліївка є така за Львовом, як ідеш на Раву Руську, то ми там завжди все коментуємо. Знаєте,
Я перепрошую, дідусю, в Гамалеївці це одне, а на телебаченні чи в радіо це зовсім інше. А що ви там, нас в Гамалеївці такі хлопаки, як Бальона Копне, то потім хтось до що то в нас колись Йожев Сабо приїжджав, знаєте такого, ні? Ну, ми знаємо. Ми його Йосько називали, так? Да? Він як приїде і каже, ти курча ляга туда лети, а ти каже, туда лети. І то такий футбол був файл. Тепер якісь чорненькі бігають до неї такі навіть не футбол. Я вам скажу, людоньки, що то ні футболу тепер немає. Дідусю, ми раді будемо бачити вас у нашому університеті на факультеті журналістики. І вам ми раду дамо. Чесно? Чесно. Ну дивіться, бо я міг би таке ніхто Сурміцький розказати. Ні, ну для чого нам анекдоти? Дякуємо. Не ну, треба. Добре, добре, то прийду. Приходьте, будь ласка, приходьте. Кавалок сала вріжу, курку зарубаю і прийду, так? Дай вам Боже здоров'я. Дякуємо, чекаємо вас з нетерпінням. Доброго дня, сідайте, будь ласка. Здрасте. Ви до нас поступати? Так, да, я би хотів той самий, як його, студентом записатися. Ну, а на який факультет ви хотіли до нас вступити? На який факультет? Університет. Ну, взагалі, університет – це загальна назва. В структурі університету є окремі факультети. Це підрозділи університету. Ну, наприклад, ким ви хотіли бути? Я, ну, этим... Дальнобойщиком. Дальнобойщиком? Так, круто, баранку крутиш, бабки зашибаєш. Ні, чекайте, ви ж казали студенту. Ні, ну студентам теж кльово. Приїжджаєш такий Володимирець, тобі всі, Вася, привіт, там дівки, пацани. А я їм, времени нет, і я тепер студент. Так, то ви, Василь, живете у Володимирці. Да ні, я Сережа з Армеїк. Вася, то не круто. Зрозуміло, ну... Я не знаю навіть, що вам порадити. Що не знаю, не знаю. Я студентом хочу бути, не знаю, не знаю. Ладно, я скажу вам все-таки про факультети, так? От, наприклад, у нас є економічний факультет. У нас є факультет кібернетики, є факультет європейської освіти, є юридичний факультет. О-о-о, тих, як воно, юристів вчите? Так, ми навчаємо юристів, але там, розумієте, закони треба, багато вчитися треба. Ну, я вас прошу, яке вчитися? Ті, хто бурсу закінчив, сюди прорветься. Ну, знаєте... Все, коротше, рішено. Вася юрист. Теж добре. Коротше, я зараз йду в бурсу, бумаги забираю і сюди вчитися. Чао, бамбіно! Оформляйте, чекаю. Оля, ми потрапимо сьогодні до цей концерт? Ми встигнемо чи ні? Ну, гляньте, ще якась іде. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня вам. Я хотіла би познайомитися з умовами навчання у вашому вузі, подивитися матеріальну технічну базу, стан аудиторії. Ну і, звичайно, покажіть мені ліцензії і касові апарати. Які апарати? Касові. Вхідну-вихідну документацію, книгу наказів. Книгу? Яку книгу? Перепрошуємо. Наказів. Ви ж накази пишете? Шановна, ви куди потрапили? Ну, взагалі-то мені потрібно призначити тут ряд експертиз. Які експертизи? Господи, про що ви говорите? Двосторонні, трьохсторонні. Ну, коротше кажучи, я податковий інспектор. Який інспектор? Податковий. Шановно, почекайте, це ж не вибачте. Магазин. Вибачте, вибачте, будь ласка. Розумієте, от у нас сьогодні день відкритих дверей. Лишилося у нас тільки лиш троє. До речі, щоб ви знали, керівництво наше, все на концерті. Можете там побачити його, вони всі сидять. Ой, можете до них звертатися. Насправді, я, власне, прийшла знайомитися з умовами навчаннями. У мене є дочка. Вона любить дуже павучки, жучки, ну, це вже ближче до нас, стати. Це вже ближче, звісно ж, до нас. Ну, ми залюбки вам все розкажемо, все розповімо. Ви пробачите мене... Чим цікавиться ваша дочка? Біологією, павучками, жучками. Але ви мене пробачте, це мене вже професійне. Це професійне, я навіть і до чоловіка такого. Ви знаєте, ми в Інститут педагогічної освіти зможемо вас... Молодці красавиці! Ваші є молодці красиві. Ну що, думаю, зайду, посмотрю. За що? Не прогадав. Ви тут що? Бах! Ви тут що? Це професори, що ли? Ну, професори, ну а ви хто? Чого ви сюди прийшли, шановний? Звісно, ви розговорюєте. У мене, розумієте, син Орлік. Дуже хороший мальчик, вся в мене. Він, розумієте, учитися хоче, цим кібернетиком хоче стати. Почекайте, мужчина. Зробимо, так? Почекайте, мужчина. Ми ведемо розмову, так, а ви втручаєте. Що хоче ваш Льолі? Орлік і говорить, папа, давай купимо цей факультет, я там буду студентом. А ми не знаємо, скільки це стоїть. Це Льолік.
Хочете? Я теж думаю, треба купити. Скільки років? Років йому скільки? Скільки років йому? Орико, лет 7-8. Очень умный мальчик. Он эту игру-стрелялку за один раз прошел, а я 3 дня уже не могу. Вундеркинд? Ну, з вундеркіндами, це не до нас. Про вундеркіндів давайте розкажемо залу. А чи знаєте ви, що на землі на кожного вундеркінда припадає по 450 тисяч звичайних людей? А ще ми точно знаємо, що справжні вундеркінди навчаються і працюють у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Бо МГУ – це сила, МГУ – це клас,